Ну що, друзі, нарешті я добрався до Flarm F4 R15 від Flarm, тобто Grand Power словацький. Газ-пістонна система, і я в новому магазині прапорщик. Боря вже показував, ще деякі блогери показували, а я там поки по фронтам, по лікарням тільки зараз доїхав. Але я не буду вам стандартні якісь речі розказувати, я хочу подивитись все-таки з точки зору, ну, скажімо так, функціональності, але більше для мене. Тому що я не раз вам казав, що якщо ви хочете вибрати собі зброю, навіть якщо вам хтось зараз радить, все одно перейдіть, покласуйте, подивіться, що вона з себе представляє і таке інше. Ну, те, що я вже бачу, мені, в принципі, подобається. Є правосторонній важіль скидання затворної затримки. Тобто, як вже казали, тут повністю амбідекстерна R15 в калібрі 2.2.3. А мені цікаво, на американський манер пишуть тут на стволі, що тут 5.56. Ні, ніде не написано. Написано 2.2.3. На стволі з боку видно і написано ще на стволі. А ми зараз знімемо, до речі, цівку, хангуард і подивимося. До речі, я тут бачу ще одну таку дуже цікаву річ на ловері, але я вам не буду сильно на неї показувати, тому що, мабуть, їх тоді розгребуть усі, і я собі не зможу взяти таку арку. Хоча я її так не зможу взяти, тому що, ну, ціну ви приблизно знаєте. От. А хто не знає, можете в магазині подивитися. Ну, я, скажем, в армії стільки не заробив, на жаль. От. Тому, повторюсь, хто хоче її побачити, ну, в принципі, можливо, або магазин прапорщик, або хлопці з Флармом, можливо, дадуть мені таку арку для якихось тестів стрілкових, нададуть тимчасово, але я б хотів собі все-таки мати її для, ну, самі розумієте, тобто екземпляр доволі цікавий, і мати її собі для якихось не просто тестів, а постійних оглядів використання, то, думаю, ну, хотілося. Так, отже, все-таки коротенько пробіжусь. Повністю амбідекстерна R15 F4 від Flarm. Правостороннє скидання затворної затримки. Кнопка скидання магазину. Стандартна. Переводчик або запобіжник, в даному випадку запобіжник просто. В автоматичному варіанті переводчик вогню. З лівого боку теж важіль затворної затримки і кнопка для скидання магазину. Магазини, на жаль, короткі. Не знаю, що це за магазин, чиї це. Можливо, теж їхні свої. Так, ні. А, Hera Arms, до речі. Німецькі магазини. Hera Arms, але це ж на 10 набоїв. Так, це не багато здається. Кнопочка раз. З іншого боку кнопка скидання. Затворна затримка у нас раз, або затворна затримка у нас два. О, тут якийсь специфічний болт ще свій, тобто він злизаний так. Єдине, дивіться, на що я хочу звернути увагу, я вже це поки крутив, я побачив, що, наприклад, арки інших виробників, часто густо навіть американських, ви коли берете арку повністю в зборі, там апер, ловер, ну коротше, ви маєте гвинтівку, то зазвичай номер є тільки на ловері. От, у всякому випадку, у мене дібішка із перших серій, там номер тільки на ловері був, на апері, на стволі номера немає. А тут, я дивлюсь, наприклад, я коли купував окремо в зборі апер, там ствол, верхній ресівер, затворна група BCG, Bolt Carrier Group, то там номер був на апері
і на стволі. На болт теж якби йде з номером, болт керія. Але на самому болті я от на відстріл возив, скільки, місяця два тому чи півтора, то на болткер'єрі номера не виявилось. Подивимося, чи є тут номер на болткер'єрі, до речі, і я помітив, що є номер. А, є тут номер. Ось болткер'єр у вікні екстракції. Також номер над болткер'єром на апері, і номер є на стволі. Ось тут є номер під газблоком. Перед газблоком, а не так, як мені намалювала Адамар, все тепер у мене стоїть інший газблок, а я не можу. Мені тепер зняти треба газблок, який я сам поставив, поставити старий і відвести на відстріл, тому що там номер набитий в тому місці знизу на стволі, де закриває його газблок. Так, що тут ще із цікавого? Ну, те, що показували Антапка, ну, давайте будемо чесні, Антапка доволі дешева, могли який-небудь Махпул поставити. Рукоятка, можливо, своя, зроблена по аналогії, тобто репліка Раптора, там уже давно хто, і чехи, і поляки випускають такі рукоятки, їх вже багато з'явилось. Я думаю, навіть якщо їх виготовляє сам Grand Power, то нічого поганого в цьому не бачу. Єдине, що дивлюсь, доволі товстий зуб зацепу зроблений, і це гарно. Стандартний тригер гвард, тобто пряма планочка знизу. Не хороше, не погано. Але зверніть увагу на спусковий гачок. Я б сказав, що він тут фактично не гачок, а доволі прямий і причому заходить назад. Мені подібна штука сподобалась на 12-му калібрі у мене на Safari P01. Ну, це копія турка. От. І коли такий гачечок стоїть, то він доволі прикольний в плані того, що як ви його тягнете. І, до речі, він не дуже широкий, а вузенький. Ну, це треба звикнути, якщо чесно. Ну, от коли натискати, давайте послухаємо. Бачите, у нього є невеличкий хід. А далі так, а чого нема? Ага. Я був не з ким. Так, давайте дивимося. О, і пропав вільний хід. Зразу, значить, повинен бути. О. Ну, це класно. Дуже короткий, до речі. Нема вільного ходу. Зараз я відкрию, постараюсь вам показати. Слухайте, класно. Так. І ресет. Ну, ресет міліметра. Болт іде вперед. Десь міліметрика 3. Так. Ресет є. Ну, зараз знімемо, подивимося. До речі, ще момент. Якщо звернути увагу, є ці арки дві. Одна, я так розумію, 10 дюймів, друга 15 дюймів. Але якщо звернути увагу, то в них все абсолютно ідентичне, окрім довжини ствола, у більш довшій версії 15 дюймів. Цівка така сама коротка, довжина газової системи, тут здається, карбайн, але доволі цікавий профіль ствола. Зараз я цівку зніму, покажу, бо я все так нахватався, надивився. І мінус все-таки цієї версії, ну, на мій погляд, такий суб'єктивний, звичайно. Дивіться, я не можу скласти приклад. Тобто в довгій версії він теж заштифтований виходить. Тобто ось така вкладка. І, ну, не знаю, видвигати сюди загонник там, чи коліматор дуже близько ставити. Теж невеличкий мінус, але не такий критичний. Немає, я так розумію, в базі тут механічних прицілів. Не страшно, тому що зверніть увагу на приклад, який виготовлений такий в стилі скелетон мінімаліст, але він або трошки зломаний, або я не розвинув. По-моєму, все-таки штифт десь там стоїть. Так, а як вони знімаються, ці скелетони? Мені це цікаво. Я б зняв та подивився. Коротше, якщо звернути увагу, бачите, який страшний люфт.
Це не є гул. Тобто тут ось, отут приблизно труба закінчується, її видно через щілинку. Але на довгій арці мені не подобається, коли приклад не можна скласти. Навіщо тоді довгий ствол? Так, таке від... тепер ДГК, дульний галюмо компенсатор, трьохщельовий. Причому ну, він сам по собі невеличкий. До речі, отвір доволі такі великий, міліметрів, мабуть, 7, якщо не всі 8. І якщо звернути увагу, як він зроблений. Тобто знизу є поличка невеличка, вверх, щоб частина газів йшла як в боки, так і вверх, і ствол трішки притискала вниз для того, щоб можна було компенсувати невелику віддачу. Ну що, давайте спробуємо тепер зняти цівку. Тут доволі цікавий механізм. З правого боку така зірочка стоїть. Підпружинена, до речі, з лівого боку спеціальний важіль. Зараз я спробую якось, як воно там, хтось показував, як воно кудись там совується, двигається. До речі, ще невеличкий мінус, я б сказав. Мошенники дзвонять. Мошенники. Невеличкий мінус в тому, що не можна передній пін витягнути, тому що тут важіль стоїть. Але якщо треба просто швиденько відкрити арку, всі ж знають, що не обов'язково її розбирати на обидві, ну, обидві половини. Просто відкрити і обслужити можна і таким чином, не знімаючи цівку, не витягуючи цю деталь. Ну, який короб красивий. Це ми зараз подивимося. Дайте я спробую зрозуміти, як воно все, я зрозумів. Тут цю кніпочку треба трошки натиснути і потім провернути цей важіль на 180 градусів, я так розумію. І після цього, що повинно статись? Повинна цівка, по ідеї, вже зніматись. Так, там прокручується... Отут дивіться, зараз ще раз покажу. Отут така виямка є на цій осі самого важеля. Треба цівку трошки пошевелити і потім вона зніметься. А чому так зроблено? І отут би я вже хотів похвалити авторів з Grand Power. Зверніть увагу на барелнат, тобто гайку ствола. Вона зроблена з насічкою. У багатьох виробників просто гладкі гайки, і вони за рахунок того, що цівка обхватує просто саму гайку, ну, трошки може шевелитися на цій гайці. В даному ж випадку всередині на цівці відтиск вийшов. Зверніть увагу на цівку. По-перше, тут є такі спеціальні два зацепи, які стають по бокам передньої частини апера, ось тут. І вони не дають можливості цівці отак прокрутитися по осі ствола. Це перше. По-друге, за рахунок оцієї насічки, як я вже сказав, більш щільно, ви бачили, як я почав знімати, тобто притиснуто нормально, більш щільно сидить цівка. Цівка доволі прикольно зроблена, тут, правда, один вони не зробили М-лок, але все-таки для довгої версії я б робив, чесно кажучи, довше. Ну, це таке, це покаже час. От, в принципі, гайка, якщо зроблена по стандартам, то сюди можна і іншу цівку поставити. Це я так вже фантазую, ніхто мені її не дасть. До речі, що тут за руків'я? Руків'я у них якесь своє, я так розумію. Ніяк не підписано, зверніть увагу. Пластик, ну, такий. Я б не сказав, що особливо вона чіпляється. Ну, мені трохи не дуже зручна. Є невеличкий бівертейл, вертикальність є, але якось, бачите, вона вигнута ось тут, такі. А я такі рукоятки не люблю. І задня частина в неї тут завужена, а передня більш така квадратна. Ну, це на поціновувача. Просто в чому прикол, скажімо, арок, що ви можете замінити буквально все, що завгодно. Це би ще на
цих настрибогах зробити правильні ловеради, можна міняти рукоятку, наприклад, на рукоятку від арки, і там в ловері, наприклад, повністю ОСМ, запобіжник, все від R15 підходить. Але то окремі ловера, їх, здається, навіть не Grand Power виготовляє. Ну, це я трошки відволікся. Тож дивимося далі по F4. Саме основне, чим пишається фірма Grand Power, відповідно, представник її в Україні. Ну, я б не сказав, що представник, це окрема фірма, але просто вона співпрацює з фірмою Grand Power і замовляє для українського ринку ось такі цікаві арки. Газблок доволі масивний, я так розумію, він сталевий. І на стволі, зверніть увагу, зроблений така якби фаска, в яку впирається газблок. З одного боку це правильно, тому що ну, я трошки поюзав R15 в варіанті з газпістоном, з поршнем. І все-таки ну, конструктори не даремно свій хліб їдять, коли робили цю систему. Це видно. Коротше, що зроблено? Зроблена така фасочка спеціально і зроблено, щоб газблок тримався краще. Через спеціальні виточки стоять два піна. Плюс знизу є ружон, який притримує газблок всередині, тримає за ствол. Як я вже казав, сам профіль ствола, зверніть увагу, після патронника він іде поступово на конус, сходить, переходить в основну товщину. І далі йде вже прямий. Тобто не так, як говорив профайл, що зразу він зужується і тут тонка частина йде. А тут все-таки, ну скажімо так, можливо буде їсти більш набої не зовсім стандартні. Тим паче у нас їх зараз багато з'явилось і таке інше. Добре, давайте подивимося трошки саму газову систему. Те, про що вже хлопці раніше казали. Тут в, можливо, що я сказав, що цівку замінити, не факт, що вийде, тому що, зверніть увагу, тут квадратна частина спереду і сам газовий ключ, він теж має формат квадрату своєї поперечені. Тобто, так, зараз він крутиться спокійно і він витягується, а коли він стоїть в разом з цівкою, то він провертатись не може. Тобто, навіщо зроблена швидкоз'ємна цівка? Для того, щоб ви зняли цівку, повернули газовий ключ в те положення, яке вам потрібно, поставили цівку назад, і цівка тримає просто ключ, не дає йому провернутись і змінити положення без вашого відома. Ну, як тут вже казали, є на газ-ключі тут різні позначки, 3, 2, 1, і четверте положення, я так розумію, це розборка. Так, ось положення 2, ось положення 1, 2, 3 і четверте, порожнє. Це вже розбірка, повністю витягується газ-кей. І якщо звернути увагу, можна подивитись тут. Якщо буде видно, я сподіваюся, бо у мене помічника оператора нема. Три отвори. Хоча, як на мене, вони майже однакового діаметра. Не вірте, вони не однакові, вони просто відрізняються, здається, з кроком десь 25. Тобто 175-50 нижче робити вже сенсу нема. Тому що на менше, ніж 50, не факт, що навіть з саунд-модератором у вас буде нормально спрацьовувати сама автоматика зброї. Так, давайте знімемо тепер сам поршень. Ну, кажуть, що це по Heckler Koch 416 був, скажімо так, як зразок, але доопрацювали. В принципі, так, видно, що спрощено і, можливо, навіть поліпшено. Таким чином все це знімається, тобто відтягується назад за упор спеціальний з пружиною сам штовхач, який штовхає, до речі, дивіться,
який задник зроблений, заокруглений. Зараз я болт-керіер витягну, покажу. Тут деталь направляючої, над барилнатом стоїть, ось тут видно. А тут сам механізм, в якому, по суті, трубка, всередині неї пружина. І це ще одна направлялка, яка тримає пружину. До речі, розібрати не так складно, я думаю, тут треба щось схоже трошки на калаш. Все. Розбирається взагалі дуже просто. Дивіться, є проточка, і ця штука просто вставляється і сюди здвигається вперед. І все. Воно пружина підтискається і просто не випускає далі її випасти. Ось весь штовхач розбираємо. Раз, два. Таким чином. Отака не дуже велика пружина. В газ-пістонних системах вона велика і не потрібна. Зараз спробую тепер все це зібрати назад. Так, раз. Все, наче тримається, так? І передня частина, по суті, оце йде сам поршень. Бачите, на ньому навіть а-ля, як у того ж калаша, є спеціальні ямочки, скажімо так, проточки для того, щоб трохи згризати в газблоці нагар. Давайте подивимося, ось я вам покажу сам газблок. Бачите, це просто по суті отвір. І перпендикулярно там йде отвір із ствола. Тобто дросельний отвір, через який виходять гази. О, тут ще так цікаво зроблено, не всяким положенням можна поставити, тільки певним положенням і потім провернути. І він навіть так не випадає, газовий ключ. Все продумано, молодці, красавчики. Таким чином, до речі, поршень доволі масивний, тобто в нього тут буквально на сантиметр всього є отвір для того, бачите, буквально скільки ходить і все. А далі поршень просто штовхає цю деталь. Сам ход поршня теж не дуже великий, тут буквально мабуть сантиметр від сили. Воно йде, потім розсіюються гази і все. Але сам принцип роботи газ-пістона з коротким його ходом, що воно дуже різко задає поштовх затворній групі і повертається назад. Тобто не треба, щоб оця вся маса ходила разом із затворною групою. Це абсолютно паразитні дії, воно не потрібно. Щось я вже переключився так більше на роботу самої системи, що воно вам, мабуть, не треба. Добренько, давайте я зараз зберу все назад. Зараз я той стороною поставлю чи ні? О, все, оцю стороною. Воно повинно бути. Так, все правильно. Тобто, вставляємо назад поршень. Стіпін буквально виходить, бачите? Ну, коротше кажучи, ви пишіть коментарі, якщо ви хочете побачити в слоумо, як воно все працює і так далі. Ви пишіть в коментарях, можливо, з фарма або з прапорщика це побачать, почитають і нададуть мені гвинтівку для відстрілу. Так, ставимо назад там затворну групу, краще відтягнути, щоб легше було ставити. Угу, яка гарна пружина. Так, і поставити тепер назад наш пістон. От таким от чином він стає. Все стало назад. І тепер ми ставимо також порожнім відділенням до гори. І провертаємо на положення, наприклад, 2. Все, можна тепер ставити цілку на місце. Оп. Ну, фактично люфта немає. Притиснути трошки
стопор і все стає на місце. Все, цівка стоїть на місці. Ну, давайте тепер подивимося, що ж там всередині у нас. Перше запорну групу подивимося. Скільки літ, скільки зіп. Боря прийшов, а ми тут якраз розбираємо. Ти займаєшся. Що розкажеш? Цікаво. Що? Шкафіри 15, ля-ля-ля, 823-2002. Це ж по новому законодавству 21-го року, в Словакії вони ж зобов'язані всі основні частини помічати своїм аргументом. Американці, бо я про це проти сказав, що у мене кремовий апер, наприклад, на кожній деталі, крім болта, номери були, а окремо деяка зброя, я дивлюсь, продається, що номера тільки на номерах. Так, так і є. Тобто це тільки для словак таке? Ну, у Словакії у них всі основні частини, вони вимушені позначати своє... Це їхні законодавці? Це їхні, це не наші. Все. Розумієте, друзі, це в них, це навіть не в нас, американці теж роблять по-своєму. Але якщо ви купляєте, наприклад, апер в зборі, то там буде ствол окремо з номером, апер буде окремо з номером, і в мене там щось сідає. Ось така невеличка додаткова інформація від Борі. Виявляється, це європейське у словах таке законодавство, що на всіх основних частинах пишуть серійні номера, щоб деталі повторювалися. Ну, це тема окремої розмови. Те, що я обіцяв показати, ось тут спеціальна виямка для того, щоб сюди упирався штовхач газ пістона. Як бачите, вичина затвора підпружинена, тобто такий своєрідний кампін. Затвор теж, як бачите, болткеррер, вірніше, затворна рама сама стисана з обох боків, тобто не така кругла, як у більшості R15. Задник потовщений, низ, як бачите, так званий фулстрок, тобто повнорозмірний, можна сказати, для фулауту. Може використовуватись, я так розумію, що можливо зробили, щоб можна було і руками якось витягувати. Але я не буду зараз розбирати з вашого дозволу там сам ударник і личину. А ви хочете посміятися? Тут навіть на личині номер вибитий. Це взагалі щось з чимось. Мало того, що номер є на самій затворній рамі, так і на личині. До речі, бачите, зуб екстрактора, він зроблений з якогось іншого матеріалу. Можливо, ну, не знаю який. Можливо, якийсь там хром, ванадій, молібден, там, кобальт і так далі. Було б цікаво, якби це так було. От. Але личина, звичайно. Але покриття затворної рами якесь специфічне. Тобто воно таке, наче тефлонове, крім того, що воно в змасті, ось видно, навіть трошки стирається тут знизу. О, тобто тут якесь покриття спеціальне, щоб полегшене повзання так зване було. Не знаю, якісь 223 написано, 2002 рік. А що таке скавник, значить, мені це цікаво. Що таке СК? Ну, коротше, хто знає, що таке СК, напишіть. Так, і що я ще хотів подивитися, до речі, давайте я спробую все-таки зняти апер. Так, для цього провертаємо важі, витягуємо пін, і у нас є окремо ловер в руках. Ви будете прикалуватись, але і тут ось на 30 теж є номер. Це якийсь номер, якщо сюди є номер. Ух ти! Народ, а тут доволі так цікаво зроблена, як вона? Trigger group, тобто, зверніть увагу, там всередині видно по бокам дві такі планочки, насправді це не планочки, а такий профіль П-образний, в якому інтегровано курок, шептало і спусковий гачок. От. Пружинки тут свої, тобто пружини стандартні сюди не підійдуть, тут повністю, хіба що міняти USM на якийсь так званий дропкіт. Тобто тут по аналогії зроблений дропкіт. І бачите, який тут курок своєрідний, тобто тут він чіпляється, виходить. Ага, тут народ, коротше, курок зроблений не по стандартній мілспекс схемі, де в передній частині чіпляється
за лисо зуба. Та ні, тут зуб знизу є. Це я вже хотів вас трошки вманути, але тут таке відчуття, що він якийсь а-ля двохстейджовий, хоча він не двохстейджовий абсолютно. Це просто шептало. Ось, раз. Ну так, специфічно просто зроблено, специфічної форми. Теж, як бачите, колір його нестандартний, можливо, з якогось іншого матеріалу зроблено. Там ще, ну, такі осин доволі цікаво, я б вам сказав, чесно кажучи. До речі, я собі купив сьогодні ОСМ, пізніше вам покажу. Для мене дуже дорогі по грошам, але повинен працювати класно. Ну і цей ОСМ, думаю, буде класно працювати, але це треба все-таки перевіряти. Так, хотів подивитись, що тут за бафер, але він ніяк не підписаний. Здається, що це звичайний бафер. А ні, трошки важче, іначе, ніж звичайний. Ну, або H1, або зразу H2 стоїть, можливо. Такий по вазі, наче. Блін. Але все змащено, тому воно вискакує з рук. Не буду я зараз витягувати час. Але, в принципі, ці, скажімо, нововведення, які тут є, мені подобається. Подобається все, окрім ціни. На жаль. Так, ну, що поробиш? Як то кажуть, кон'юнктура ринку. Так. Що у нас по Barrel Extension? Теж не чорного кольору, а таке відчуття, що зроблено з якогось матеріалу типу нержавійки або з якимось цікавим покриттям. Як бачите, у газпістонних систем через те, що личина затвора підпружинена всередині, то трошки болт керіер грається назад, тому можна таким чином збирати. Спочатку задній пін ставиться і закривається, так? А потім тільки передній. І після цього провертаємо важі, натискаю. Все, воно до клацання і все закривається. Зараз секунду. Що у нас по часу? Так. Буду закінчувати, тому що, як то кажуть, вже сурми кличуть і такі. Це версія 15, це версія 10. І я б, звичайно, взяв собі версію 10. Але якби в нас був нормальний збройовий закон, де вже було прописано, що карабіни можуть бути довжиною не менше 60 см. Зараз 80, а 60, оцей тут буквально 10 см можна було б прибрати і був би доволі компактний карабін. Ви знаєте, я люблю компактні карабіни, так? Тому десятка, ну, доволі цікава особисто для мене буде, ой, в цьому карабіні. Так що, отакі два карабіни. Я покажу вам. Красивіше було. Сподіваюся, влізу. І тут я. По довжині, а по довжині, дивіться, вони майже однакові. Трошки на довжину ДГК виходить. В принципі, все. Отакі от новинки в збройному магазині «Прапорщик». До речі, на новому місці Січових стрільців 81. Заходьте, Борю, ви бачили, заходьте, тут місце просто вагон. Ну, якщо ви дивились моє попереднє відео, де я невеличкий огляд магазину вже зробив, то, в принципі, я думаю, ви будете задоволені. Ну, по полицям ви бачите, і продовжується наповнення. Сьогодні тільки перший день відкриття. Яке сьогодні число? 21? От, хлопці відкрились 21 серпня, так що, в принципі, приходьте, дивіться, доволі цікаві речі. А саму родзинку в цій гвинтівці я вам не показав. А хто знає, що тут, або помітив, пишіть в коментарях, а краще мені в особисті, я вам поставлю лайкос. Все, друзі, щасливо, підписуйтесь на канал, діліться посиланнями на відео на канал, приходьте в прапорщик. Все буде Україна, бувайте.